Бійці у зоні АТО, родини загиблих та малеча, яка знаходиться на державному утриманні, зовсім скоро отримають гуманітарну допомогу, яка надійшла до Чернігова з Латвійської республіки. Був зібраний груз, переважно це одяг, дитячий, чоловічий, жіночий, взуття. І він буде в першу чергу розподілений між сім'ями постраждалих з зони АТО. Також буде направлена частина не безпосередньо в зону АТО. Дитячий груз буде розподілений або він буде направлений сім'ям з дітками, а частина грузу буде направлена до дитячого будинку. Речей, які вдалося зібрати, не мало, не багато, а цілих 10 тонн. Це і теплі речі, і літній одяг, і взуття. Сама ж консул розуміє, що навіть такого вантажу замало. Та сподівається, що це не остання допомога. Ми запитували, в першу чергу, коли була така думка, що передати Україні, ми запитували, але тут ще було таке питання, що можливо передати. Тому тут сприяв фонд, сприяв Смілтинський кризовий центр, який мав певні можливості, що передати. Ми максимально, що могли, привезли. Це більш ніж 10 тонн. Як повідомили волонтери, нині 125 сімей в області потребують допомоги. Нас провели на склади, показали, за яким принципом ділили речі та у якому вони стані. В основному тут футболки, толстовки. Все, крапка. Здесь идет морпехам, правому сектору и грузинскому батальону. Это добровольцы. Угу. Вот это вот вся часть. Бачите, як в основному, щоб обувка була, вона без каблуків, щоб там хлопцям було, бачите, воно так іде. Там і кросівки вони йдуть, там все куди не. Черевики, так, воно ж також туди йде. Від того, як розподілять вантажі, як довезуть його до тих, кому він так потрібен, і залежатиме доля подальшої співпраці. Як ми зараз розподілимо цей груз, буде оцінено латвійськими колегами, чи можна нам висилати ще. Але це буде, звісно, в області соціальної допомоги, це буде, там, можливо, якісь медикаменти на наступний раз, або все ж таки якісь товари, одяг.